От запропонували вони завершити війну до кінця доби. Знаєте, реально кажуть, можемо завершити війну до кінця доби. Але висунули два ультиматуми, бо по-іншому вони спілкуватися не вміють. Лише мова ультиматумів і вимог. Речник президента РФ Дмитро Пісков, він же ж говорящий уси, цитую, сказав так. Потрібний наказ націоналістичним підрозділам скласти зброю, наказ українським військовим скласти зброю, потрібно виконати умови Російської Федерації. Ну, я би ще пожартував, звичайно, про шнурки, але не буду. Які саме умови не повідомляє, але, звичайно ж, вони хочуть загарбати наші землі. І до того ж Пісков заявив, що в Росії не встановлюють терміни так званої спеціальної операції.